Witajcie, witajcie moi drodzy. I tak, my jesteśmy na brzegu morza. Niestety dzisiaj czerwona flaga wisi na plaży, że nie można kąpać. Ale niektórzy, proszę zobaczyć, tam już w wodzie bawią się. Woda ciepła. Ciepła, może nawet 19 stopni. Tam gdzieś dalej jest informacja na ten temat. I tak, moczymy nogi. Moczymy nogi. Я так мыслю, но что наиважнейшее в нашем житті? Здоровье. Здоровье. Пеньоншки. Милость. И дещо я бы повідяла так. Найважніше в житті саможиття. То есть мы повинны научиться просто жить. Просто жить, просто тешиться. Я розумію, легко тешуся на брегу моря, компаться. Ну, я так себе уж відчула, що в тих варунках буду лепіше чути, хоча ж дуже чудово чую себе в Святій Катерині, але там, ну, почала шукати більшу пшещень. Ну і кохам море, яке для мене є лікар, есть многие такие живёл несамовитые, которые побуд за мне, да-да, я дуже энергии, ну и здоровья, напевно. Итак, мочимо ноги. Житие, наиважнейшее есть само житие. Не только я, и иные эзотерики, Ошо, альбо иные, мовят, же життя, щоб уміти прожити так, щоб мав з того життя задоволення. І вім, що то є штука. Штука, яку ніхто ж люди натурально будже відом, що і як, слухають свою душу, а ніхто ж є загубений і не відом, що де, що найважніше. І я знов буду такий дивний темат проводить, ведь отцо нас целое житие учили мыслить мудже, мыслить логично, а я бы поведяла так, нам треба научиться не мыслить, тобто слухать свое сердце, слухать свою душу, и часами те мысли, которые, ну, нам служим, але перешкоджаем, тобто сама раз барза на тим заведлась за нами. Може, кидусь на сторону фільміку. Оповім по тим всім. І так далі. Мочимо ноги, прошу. Яка Валя нашла. О, настемно йде. Зараз побачимо, що у мене то виходить на фільміку. Ну, може, чудово. І не дивно, що чоловік чується добре. Я тим живіл морські вятр, сонце, дуже любі. Статик далеко-далеко стоїть. Людей дуже на пляжі. Хоча ж мовлю, прошу побачити, червона флага. Червона флага. Ідемо далі, бачимо ноги. Ну, не вольно компатися. Ну і навіть трошечки страх за дуже палець. Также я запрашиваю теж всіх, які мешкають в Польщі. Ми мешкаємо в Святій Катерині, дуже в чудових варунках теж. Але все одно не старче того сонечка і того моря. А передусім зимою того сонця не старче. Запрашиваю помислити, як то, щоб зробити для себе теж висепку. Висепку як-то чудового релаксу в тим місці. Ну, тримайтесь, мої дорогі. Мочимо ноги.
Послухайте мужа. Ну, витайте, витайте. Wszystkiego dobrego życia. No, smakujem życie. Pa.